Сьогодні у нас просто вибуховий випуск, адже Ashes of Creation офіційно виходить у ранній доступ в Steam, і це змінює абсолютно все. На нас чекає захоплива спортивна риболовля у відкритому морі, смертельна зустріч із могутніми древніми лордами та значне покращення початкового досвіду для новачків, щоб старт був максимально комфортним. Все це має початись об 11 AM Pacific Time або ж о 20:00 за Києвом. А ще ми поговоримо про серйозні зміни у політиці повернення коштів, фінансовий стан розробників гри та купу інших деталей, які ти міг пропустити. Тому вмощуємось зручніше та розбираємо все, що нам відомо. Привіт, друже! Ти на каналі Happy Grave UA, і з тобою я, Happy, твій гід у світі Ashes of Creation. Головна новина – це повний перехід Ashes of Creation на платформу Steam. Це означає, що старий лаунчер, до якого ми всі звикли, йде на заслужений відпочинок. Починаючи з 11 грудня він стане неактивним, і при спробі запуску ти побачиш лише банери з проханням перейти в Steam. Тож, якщо ти вже маєш будь-який пакет доступу до гри, твоє першочергове завдання – зв'язати свій аккаунт Intrepid з аккаунтом Steam. Ця функція вже доступна в особистому кабінеті на сайті, і процес дуже схожий на підключення Discord. Але зверни увагу, для кожного унікального аккаунту Intrepid тобі знадобиться окремий унікальний аккаунт Steam. Заспокійливе для нашої спільноти. Неважливо, чи ти ветеран, який купив набір роки тому, чи новачок, що прийде через Steam, усі ми будемо грати разом. Жодного поділу, усі будемо гріндити в одному світі. Тепер щодо болючого питання – завантаження клієнта. Steam не дозволяє попереднє завантаження для ігор у ранньому доступі, отже готуйся до того, що кнопку «Завантажити» ми побачимо лише 11 грудня. І так, це буде повне, чисте завантаження досить товстенького клієнту більше 100 ГБ. До речі, якщо ти звик до своїх налаштувань клавіш та графіки на лайв-сервері чи PTR, зроби собі скріншоти або запиши їх, бо при переході на Steam-версію всі налаштування злетять і їх доведеться виставляти наново. Разом з переїздом нас чекає і повний вайб світів Альфа 2. Ми починаємо з чистого аркуша на версії 0.18. Щодо серверів на старті, розробники планують запустити сервери Лотарія та Пелун для Європи і Шоль та Резна для Америки. У разі нестачі місць можуть бути запущені додаткові сервери. Якщо ти ще не придбав доступ або встиг повернути більш дорогий пакет, то з 11 грудня у продажі в Steam з'явиться Early Access Bundle за ціною $49.99. Ціна може змінюватися в залежності від регіону. Цей набір включає доступ до всіх етапів альфи та бети, унікальний плащ, а також місяць ігрового часу, який активується лише після офіційного релізу гри. Так, до самого релізу ніяких додаткових витрат. А щоб відсвяткувати запуск, з 11 по 25 грудня діятиме знижка в 15%. І суперважлива новина. Починаючи з 14 листопада, політика повернення коштів Ashes of Creation змінилася. Тепер вона повністю відповідає стандартній політиці рефандів Steam. Це означає, що гру можна повернути лише протягом 14 днів з моменту покупки та за умови, що награно не більше 2 годин часу. Не настільки солодко, як 90 днів на рефанд, як раніше, але розробники мають притримуватись політики Steam. Окрім основного клієнта, у твоїй бібліотеці з'явиться окрема гра – PTR-версія. Вона буде доступна всім власникам основної гри і вмикатиметься за потреби для тестування майбутніх оновлень. Останнє. Якщо ти поціновувач Steam досягнень, то у Ashes of Creation їх не буде. Принаймні зараз. Можна подумати, що нова система риболовлі повністю замінить стару, але це не так. Стара добра АФК-рибалка нікуди не зникає. Більше того, вона стає фундаментом для нової механіки. Саме завдяки лінивій риболовлі ти будеш добувати інгредієнти, необхідні для створення прикорму, без якого спортивна ловля просто неможлива. Для риболовлі у прісних водах тобі знадобиться новий від транспорту – весловий човен. Це невелике судно на 2-3 пасажири, яке виглядає дуже атмосферно. Важливо знати, що у прісних водоймах ти мусиш рибалити саме з човна. Робити це з берега або верхи на водному маунті не вийде. До речі, всі кораблі, включно з човном, отримали механіку якоря, щоб течія не відносила тебе від рибного місця. Як усе починається?
Тобі потрібно знайти скупчення птахів над водою. Це найперший індикатор активної зони. Але якщо вода під ними чиста і спокійна, рибалити ще не можна. Тут вступає в дію механіка підгодовування. Тобі доведеться скрафтити відро з приманкою, яке коштує немало ресурсів, і кинути його у воду. Вода почне вирувати і активується таймер. Зазвичай це година, протягом якої будь-хто в цій зоні може ловити рибу. Це зроблено спеціально як соціальна активність. Один гравець витрачає ресурси на приманку, а скористатися нею можуть усі поруч. Сам процес лову виглядає як дуель. Коли риба клює, у тебе з'являється спеціальна панель навичок. Твоє завдання – реагувати на дії риби, натискаючи відповідні клавіші напрямку – ліворуч, праворуч, вгору, вниз, щоб виснажити її витривалість – жовта смужка, і не дати накопичитися напрузі – червоні стаки. Якщо напруга досягне 30 стаків, риба зірветься. Це вимагає концентрації, адже риба буде стрибати з води та пірнати, і чим швидше ти реагуєш, тим швидше зловиш трофей. Чи потрібно щось окрім прикорму? У грі буде 6 видів наживок, які можна скрафтити або купити. І тут є нюанс. Дорожчі наживки не просто для краси. Вони збільшують твої шанси зловити більшу рибу або більш рідкісні види, які стоять вище у ланцюжку прогресії. У прісних водоймах на тебе чекають судак, сом, щука та панцирник. А у відкритому морі – тунець, морські зірки, марліни та вітрильники. Для початку непогано, всі рибини ще й матимуть різний розмір. Мальок для новачків, середня – це стандартний улов, і титанічна – справжні монстри глибин. Саме ці титанічні рибини призначені не лише для продажу, а й для створення трофеїв, які можна буде повісити на стіну свого маєтку у майбутньому. Коли ти нарешті переміг у міні-грі, риба не потрапляє автоматично в інвентар. Вона залишається у воді, і тобі треба фізично її підібрати. Це зроблено для стимуляції PvP. Поки ти плаваєш за здобичю, твій корабель можуть атакувати. Або ж викрасти здобич прямо у тебе перед носом. Однак, якщо ти справжній профі, ти можеш виконати критичний вилов. Тоді риба вилетить з води прямо тобі під ноги. Улов вішається тобі на спину як рюкзак, і виглядає це прикольно, особливо якщо це гігантський марлін чи тунець. Але тягнути рибу до міста по одній – довго. Тут на сцену виходять мули, новий етап маунтів із сідельними сумками, куди можна завантажити кілька пакунків. Найкращі мули дозволяють вести 2 пакунки в сумках і 1 на спині персонажа, що значно пришвидшує заробіток. На даному етапі риба – це додаткове джерело золота. Приготувати з неї юшку поки що не вийде, хоча розробники натякають, що в майбутньому системи можуть об'єднати. І хоча Стівен на стрімі заробив копійки на безпечній річковій рибі, справжні капітали робляться в морі, де ризики PvP максимальні. Але що робити, якщо я хочу відчути на обличчі легкий морський бриз? Справжні морські вовки оцінять новий корабель – Корсар. Це одне з найшвидших суден у флоті, створене для перехоплення та риболовлі. Корсар оснащений спеціальними відсіками для риби, які можна замінити на гармати з зіллям, активним радаром, який показує інші кораблі та косяки риби на карті, а також гарпунною установкою. Гарпун – це окрема грізна зброя. Він впивається у вороже судно, сповільнюючи його, і жертві доведеться вручну витягувати гарпун зі свого корпусу, щоб звільнитися. Також розробники додали корисну Quality of Life фічу. Коли вітрила затуляють камеру, вони стають прозорими, щоб ти завжди бачив свого персонажа. А щоб потрапити на борт, тепер на додачу до драбин використовуються реалістичні сітки для лазання. Тут питання – чи можна вкрасти рибу з відповідних відсіків? Поки твій корабель у безпечній гавані, рибу з трюму можуть брати лише члени твоєї групи або ти. Але як тільки ти виходиш у беззаконні води, тобто відкрите море, будь-хто може піднятися на твій борт по тих самих зручних сітках і поцупити твій улов прямо з трюму. Тож пильнуй свій золотий вантаж. Перш ніж ми зануримось в механіки нового івенту, важлива ремарка. У демонстраційному відео Стівен відкрито використовував адмінські чити. Він був безсмертний, влітав і вбивав ворогів з одного удару. Чому? Тому що контент, який ми зараз розберемо, розрахований на повноцінний рейд, а не на одну групу. Тож не думай, що у тебе вийде так само легко розвалити кабіни древнім, як це було на стрімі. Хто чи що такі ці Harbingers, провісники? Це не просто декорації чи чергове оновлення ландшафту.
Провісники – це велетенські кам'яні кораблі, які перенесли древніх на Веру під час апокаліпсису. Вони виглядають як колосальні скелі, що впали з небес тисячі років тому і врізались в планету. Художники Intrepid черпали натхнення для їхнього дизайну з досить моторошних речей – морського життя, біологічних пухлин, а також робіт таких майстрів сюрреалізму, як Зіслав Бексінський та Ганс Рудольф Гігер. Тож готуйся до візуального стилю, від якого аж сироти по шкіри виступатимуть. Наразі у світі виявлено 3 таких об'єкти в локаціях Turquoise Sea, Sensual Desert та Джундарк. Територія навколо них – це зона беззаконня 24/7. Май на увазі. І він починається біля підніжжя Провісника, де розташована брама порожнечі, і доступний на одному з них раз на добу. Фаза перша – зачистка. Щоб активувати браму порожнечі, гравцям потрібно вбити 500 древніх у цій зоні. Лічильник спільний, тож це робота для рейду. На стрімі розробники спеціально зачистили територію біля брами для зручності показу, але у звичайних умовах там буде кишити ворогами, через яких доведеться пробиватися. Фаза 2 – хвилі. Коли лічильник заповнено, брама не просто відкривається. Спочатку вона починає світитися та активуватися, попереджаючи про небезпеку, і лише згодом з'являється візуально крутий портал. З нього починають виходити хвилі елітних ворогів, кожна з яких сильніше за попередню. Фаза 3 – Лорд Древніх. Фінал зовнішньої частини івенту – поява світового боса – Лорда Древніх. Кожен із 3 провісників має свого унікального боса. Наприклад, у Turquoise Sea це сирена з водяними атаками. Тільки його смерть відкриває прохід всередину провісника. Внутрішня зона називається Нартекс. Це кишенькове підземелля з надзвичайно високою щільністю ворогів. У кожного провісника є 3 входи, які ведуть у 3 окремі нартекси. Кожен з них розрахований на 2-3 групи гравців. Тому, щоб ефективно зачистити все всередині та забрати максимум нагород, рейду доведеться розділитися і штурмувати всі 3 входи одночасно. Всередині є телепорти, які з'єднують ці кімнати між собою. Це зроблено для того, щоб PvP-групи могли полювати одна на одну, переміщаючись між відсіками. Після Нового року розробники планують значно розширити цю зону. Під провісниками з'являться повноцінні величезні підземелля, і телепорти всередині нартексу стануть входами до них. У кожному нартексі є міні-бос, який охороняє найцінніший скарб – скриню Кривавої Орди. Відкрити її – це справжній виклик. Взаємодія зі скринею вимагає 60 секунд безперервного касту. Лут отримає лише одна людина – та, яка завершить каст. Як тільки ти починаєш каст, щоб відкрити скриню, ти отримуєш криваву мітку. Це клеймо висить на тобі 1 годину. Воно позначає тебе як комбатанта, по суті ти бігаєш флагнутий, навіть якщо ти вийдеш із зони беззаконня у мирні землі. І найголовніше, таймер мітки не тікає, поки ти офлайн, і вона не зникає після смерті. Тобто уникнути покарання за вторгнення, просто вийшовши з гри, не вийде. Заради чого взагалі ризикувати та потикатись на той івент? З монстрів падають спотворені ресурси – дерево, камінь тощо. Також падає Corrupted Excoriae для покращення спотворених ресурсів та реагенти для очищення, які дозволяють перетворити спотворений ресурс на звичайний тієї ж рідкості. З босів також падає топовий шмот. Але пам'ятай про час. Нартекс відкрити лише 3 години. Після завершення цього часу двері зачиняються і приміщення заповнює газ смерті, який дуже швидко вбиває все живе всередині. Тож не будь жадібним, встигни втекти до того, як станеш частиною історії древніх. Нещодавно Стівен давав інтерв'ю одному з відомих блогерів – Dusty White. Я відібрав найцікавіші питання з інтерв'ю та з Q&A частини стріму розробників. Чи захоплять великі гільдії контроль над усіма провісниками? Стівен заспокоїв, у грі немає швидкого переміщення, а провісників 3 у різних куточках світу. До того ж, івент запускається рандомно лише на одній з локацій раз на день. Передбачити, де саме це станеться, неможливо, тому контролювати всі точки одночасно одній гільдії буде вкрай важко. Куди зникла блок-схема розвитку івенту провісників? Стівен пояснив, що ці механіки та фази фактично готові, але переходи між стадіями ще мають певні баги. Тому, щоб не ризикувати стабільністю на старті 11 грудня, ці переходи тимчасово вимкнено. Повноцінне впровадження цієї системи планується на січень, хоча тести на PTR можуть початися вже в грудні.
Чи змінилось початкове грандіозне бачення гри через технічні обмеження або реалії розробки? Дизайн завжди починається з журавля в небі, але з часом його доводиться приземляти до реальності. Стівен визнає, що 9 років тому він не знав того, що знає зараз, і його шлях був нетрадиційним. Очікування змінюються, і зараз головне завдання – поєднати бачення фінального продукту з потребами гравців, які вже грають у незавершену версію. Чому Intrepid впевнені в успіху в довгостроковій перспективі, коли інші західні ММО, як от Ghost або проекти Amazon, закриваються? Intrepid має унікальну історію фінансової незалежності, яка не залежить від інвесторів чи видавців, що дозволяє їм уникати турбулентності індустрії. Проект був валідований самою спільнотою через краудфандинг, а не через пітчинг інвесторам. Який пріоритет у систем житла та фріголдів і коли вони повернуться? Житло є пріоритетом, оскільки воно пов'язане з громадянством та економікою поселень. Фрігольди були тимчасово вимкнені для доопрацювання інженерної частини розміщення об'єктів, але вони повернуться незабаром після оновлення Harbinger. Як студія реагуватиме на критичні баги, дюпи та експлойти після переходу в Steam? Впроваджено систему чорного списку, яка дозволяє миттєво відключати проблемні предмети або таблиці нагород під час роботи сервера без необхідності випускати патч. Які очікування щодо міськості серверів із Dynamic Grading? Чи зберігається план на 10 тисяч онлайну? Зараз у гри понад 200 тисяч вішлістів у Steam. На старті 11 грудня очікують пік близько 50 тисяч одночасних гравців. Студія готова масштабувати сервери за потребою. Де Ashes of Creation буде через рік і як Стівен ставиться до публічного сприйняття гри? Стівен сподівається на успішний запуск, залучення нових гравців і значний прогрес у бікбети наступного року. Він вірить, що якість продукту врешті-решт переважить критику, як це сталося з No Man's Sky. Вихід у Steam – це нетрадиційний, але необхідний крок. І на кінець бліц питання, чи закінчилися у компанії гроші? Ні, компанія не банкрут. Фух, інформації сьогодні було справді багато, але давай підіб'ємо підсумки. Чесно кажучи, це оновлення відчувається як справжній Рубікон для проєкту. Ми нарешті бачимо, як розрізнені механіки збираються в цілісну картинку. Економіка риболовлі живить PvP на морі, а рейди на провісників дають той самий хардкорний ендгейм челендж, якого нам не вистачало. Вихід у Steam – це величезний ризик через публічну критику, але й величезний шанс для гри отримати свіжу кров і перевірити свої сервери на міцність. Так, попереду нас чекає вайб і технічні моменти переїзду, але воно того варте. А в коментарях під відео є посилання на нашу українську спільноту в Discord, гільдію, а також мій Telegram і Twitch канали. Маєш гру і хочеш грати разом? Приєднуйся до Ukrainian Pub. До зустрічі в наступному відео!